долучається Артем Брунжуков, політолог. Пане Артеме, раді бачити. Вітаємо вас. Доброго ранку. Добрий день. Нашу розмову хотілося б розпочати із новини, яка вчора активно розповсюджувалася в інформаційному просторі. Відтак, Папа Римський закликав Україну підняти білий прапор та вести перемовини з РФ. Ну, по-перше, хотілося б почути ваші думки з цього приводу. Як впливають подібні заяви і подібні меседжі загалом на західних партнерів, на українську владу від представників католицької церкви? Ну і загалом вашу думку стосовно ймовірності і можливості переговорів між Україною і Росією? Давайте почнемо з того, що такі заяви не впливають ні на Україну, ні на західних партнерів. Очевидно, що є велика паства у католицької церкви, і такі заяви, напевно, вони впливають на глобальний південь, на ті країни, де Росія розкидає просто мільйони і мільярди доларів для того, аби перетягувати на свій бік ті держави, які економічно не витягують бути самостійними. Але на глобальному рівні для інституту папства нічого нового. Да, і був папа Пій XII, який виправдовував німецьке вторгнення в Польщу. Ну, тепер є Франциск, який виправдовує російське. Тому, ну, насправді, неприємно таку історію бачити, але той же самий час це, напевно, і вирок такий свого роду для інституту папства, який демонструє, що ця історія зовсім не про Бога, що це політична гра, в яку втягнули Папу Римського. І дійсно, в Ватикані є величезна кількість російських агентів, які обсідають понтифіка і намагаються тими чи іншими методами отримати подібні заяви. Україна не має жодним чином на них зважати, тому що нам робити своє, нам треба нищити окупантів і звільняти власні території. Але в будь-якому разі, я думаю, що великий негатив, от той, який сьогодні є в цивілізованих країнах по відношенню до Папи Римського, він багато в чому демонструє от сьогоднішнє ставлення парафіан до заяв понтифіка такого рівня. Тому, якщо ми там підсумовуємо всю цю історію, то Україна має рухатись власним шляхом і не зважати на подібні заяви. Але водночас в нас є дипломатичні відомства, які мають працювати по відповідним кейсам і давати зрозумілу відповідь. Я думаю, в цьому контексті Україна відпрацювала на 100%. Ми продемонстрували, що ми не будемо вестися на подібні провокації, і неважливо, з чиїх вуст вони лунають. Ну, пане Артеме, далі поговоримо про те, що практично впливає якраз на хід бойових дій. Отже, знищення російських кораблів в територіальних водах України, а також літаків, які порушують наш повітряний простір, продовжуватиметься. Про це сказав секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов в етері українського радіо. І що цікаво, ще він додав, що Україна спільно з партнерами готує неприємні сюрпризи для російської армії, про які наразі не можна говорити публічно. Ну, достеменно ми точно не знаємо, але в форматі припущень пропоную вам порозмірковувати. Отже, про які саме неприємні сюрпризи і з якими саме партнерами може йтися? Чи доречно тут зараз згадувати ту ж таку Францію, яка активізувалася на чолі з Макроном, Велику Британію і Німеччину? Ну, про Тауруси ми говоримо багато, вочевидь, навіть занадто багато, сакралізуючи чи не це озброєння. Але менше з тим, про які сюрпризи, на вашу думку, можна говорити? Напевно, що в першу чергу ми зараз очікуємо прибуття все ж таки F-16. Це літаки, на які ми довго очікували. І, на жаль, цей процес підготовки наших пілотів, він доволі довгий. Але, як запевняють нас військові аналітики, ті самі партнери, що результат, він буде доволі задовольняючий для українців. Тому, коли ми говоримо про зброю, велика її кількість, велика кількість ракет. От щодо самих F-16 сьогодні, як кажуть наші військові, не під запис. Проблема головна буде якраз з ракетами, тому що не зрозуміло, які самі ми будемо отримувати. І на даний момент забезпечено ті, хто готові нам давати це озброєння, 15%, здається, якщо я не помиляюсь, від необхідної кількості. Тому сьогодні Україні треба працювати в цьому якраз напрямку для того, аби бути повністю укомплектованими тим озброєнням, яке допоможе ефективно нищити українців. Яке допоможе українцям ефективно нищити загарбників. Але коли ми говоримо насправді про озброєння, є його велика кількість, різних номенклатур, які дозволять Україні бути більш ефективними на полі бою. Да? І найбільша проблема, знову ж таки, сьогодні для нас – це історія з недостатньою кількістю
підтримки з боку Сполучених Штатів на тлі їхньої внутрішньої кризи. Да, якщо я не помиляюсь, останній оборонний пакет України отримали ще в грудні, і от ракети до ППО в нас закінчуються, на жаль. Але при цьому ми бачимо, що сьогодні Україна максимально ефективно використовує те наявне озброєння, яке у нас є. І от нещодавно якраз була така, ну, рекорд свого роду, за 11 днів ми збили цілих 13 літаків, і як писав американський Forbes, це стало можливим завдяки тому, що Україна зробила з патріотів і з насамців такі мобільні групи, які оперативно пересуваються по лінії фронту, пілінгують російські літаки, які вони дуже рясно використовували в ті самі Авдіївці, де там по 100 кабів падало на голову наших захисників, і Україна, ну, досить правильно в військовому контексті використали те наявне озброєння, яке є, і трошки оці амбіції росіян ми знизили такими діями. Тому сьогодні ми говоримо не про якусь особливу зброю, яку нам треба отримувати. Тут проблема якраз з підтриманням необхідної кількості снарядів, ракет, іншої військової амуніції, техніки, яку наша держава отримує. Але от якраз ви згадували Макрона і Францію, да, з такими максимально неочікуваними, але дуже приємними новинами, що буде збиратись коаліція з наших союзників, які будуть готові відправити війська в Україну. Да, очевидно, що вони не будуть приймати безпосередню участь на полі бою, але це дозволить Україні, да, акумулювати наявні сили для того, аби використовувати їх безпосередньо на лінії фронту, а наші союзники можуть виконувати різні військові завдання, да, в тилу, допомагаючи нашій армії. Я думаю, що це буде дуже суттєве підсилення. Але якщо говорити конкретно от по ситуації, ну, це не треба очікувати вже прямо тут і зараз. Це більше така середньострокова перспектива, яка можливо буде однією з гарантій, да, безпеки для нашої держави. Тому що Путін, скільки би він там не говорив про потенціальну агресію з НАТО, то сьогодні він до неї, очевидно, не готовий. Да? І от солдати Північно-Атлантичного альянсу на території нашої держави також були б запорукою майбутньої безпеки і, ну, звісно, підсилили б нашу оборонну лінію. Ще хотів щодо видання Forbes, ви про нього згадували, запитати. Ось, ну, по-перше, з'явилося в багатьох телеграм-каналах непідтверджена інформація, а ось зараз бачу, що видання Forbes пише про те, що уперше за 2 роки розв'язаної війни, найімовірніше, росіянам вдалося уразити частину української батареї ЗРК «Петріот». Знову ж таки, офіційних повідомлень від нашого генерального штабу, від офіційних представників немає. Ще раз наголошу, це лише таку інформацію наводить Forbes. Утім, ми ж теж маємо розуміти, що попри те, наскільки сучасною техніка може бути, вона не всемогутня і не супер може бути захищена. Чи припускаєте ви, що таке враження, ну, потенційно могло відбутися? Ну, звісно, я навіть не бачу нічого страшного в такій історії. Ми маємо найбільшу після Другої світової війни в Європі. Очевидно, що масштаб руйнувань, масштаб якраз от баталій, які відбуваються, вони досить великі. Якщо ми за, ну, більш ніж 2 роки втратили Патріота. Перед цим так само була історія з тим, як росіяни скинули, да, історію з тим, що вразили Хаймарса, перед цим з Абрамсом. Ну, наша головна задача – це берегти життя наших військових, наших героїв і героїнь. Але якщо якась техніка на полі бою втрачається, ну, давайте не забувати, що кожна з одиниць знищила десятки, а то й сотні російської техніки. Якщо ми подивимось там по тих самих осінках, які по відкритим джерелам просто беруть інформацію, скільки було знищено російської техніки, скільки української, яку там нашої, яку нам дали партнери, то це просто навіть складно порівнювати, тому що там кратна перевага на нашому боці. Тому, ну, про це не треба переживати, треба більше працювати з нашими партнерами, демонструвати їм, наскільки ефективною західна техніка може бути в руках українських військових, і просто збільшувати її кількість. Це буде найбільш правильний варіант, який, ну, гарантуватиме позитивний результат для України на полі бою. Пане Артеме, я б хотіла повернутися до заяви президента Франції Еммануеля Макрона, про яку ви згадували, власне, зокрема про те, що
Ймовірно, і не виключає він таку можливість, що на території України буде введено війська НАТО. І от зараз активно дуже розповсюджується заява міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він сказав, що країни НАТО вже направили військових до України, і там вони не поточнили, яких саме країн, яких саме військових. На вашу думку, про що може йтися, зокрема, це інструкторів направили, чи загалом, як думаєте? Думаю, про те, що ви кажете, про вже існуючих в Україні натівських військових. Це, я думаю, що в першу чергу мова йде про консультантів, в першу чергу, і про інструкторів, які займаються важливими завдачами, які допомагають нашій армії. Якщо коли ми говоримо про цю ініціативу Макрона, про такий контингент союзницький, який може бути направлений, це в першу чергу відповідь на глобальну геополітичну ситуацію. Ми сьогодні бачимо Трампа, який набирає оберти Сполучених Штатів, і сьогодні є таким явним фаворитом. Його риторика по відношенню до Північно-Атлантичного альянсу, вона доволі песимістична. І Макрон, який сьогодні знаходиться на своєму другому терміні, і це для нього буде останній президентський строк, то очевидно, що він готує собі подальше політичне майбутнє. От його подальшим політичним майбутнім може бути такий своєрідна європейська відповідь на НАТО, новий альянс, який буде сформований, можливо, на уламках сьогоднішнього існуючого, враховуючи, що є глобальні виклики і зі сторони Китаю, є глобальні виклики на Близькому Сході, це вже не кажучи про повномасштабну російську агресію в Україні. Тому і європейським країнам треба багато в чому реформовуватись, реорганізовуватись і бути готовими на них відповідати. От я думаю, що це якраз така підготовка і перевірка можливостей для того, аби консолідувати навколо нової ідеї, навколо нового об'єднання європейські народи. І Макрон, який після завершення своєї каденції на посту президента Франції цілком може претендувати на роль там нового очільника відповідного об'єднання, про яке сьогодні так багато говорять. Ну, до речі, секретар РНБО Олексій Данілов в етері Українського радіо стосовно ось таких можливих направлень військ сказав наступне, цитую: «Ми абсолютно не виключаємо появу на нашій території тих чи інших військових підрозділів тих чи інших країн, якщо вони будуть приймати відповідне рішення». Ну, ми можемо згадати, пане Артеме, як свого часу ось так дуже обережно коментували потенційне надходження в Україну тих таких хаймарсів, потім тих таких танків або ж і леопардів, і згаданих вами абрамсів. Тобто спочатку дуже обережні коментарі, а потім вже до практичних дій. Тому можемо припустити, що якісь контингенти в найближчому майбутньому можуть бути значно більшими, аніж, скажімо, інструкторські групи. Хвилинка у нас, будь ласка. Ну, дійсно, ми на це сподіваємося, і для України це важливий елемент трошки в іншому. Де що Європа, яка намагалась багато в чому абстрагуватися від подій, які відбуваються в Україні, сьогодні розуміє, що величезна доля відповідальності за от глобальний світ і тим, яким він буде і після російського вторгнення, і після майбутніх потенційних конфліктів, багато в чому залежить від політичної волі. І Європа сьогодні прокидається від цього такого сну, і вона починає розуміти, що Росія – це глобальна загроза. Да? Дуже часто там на етерах чи в публічному просторі такі лунали заклики, але глобально всі так само думали, що от зараз трошки війна закінчиться, і можна буде займатися оцим business as usual і заробляти гроші на дешевих російських енергоресурсах. То мені здається, зараз картина глобально міняється, і безпека України, вона стає пріоритетом для самої Європи. Так. Тому що вони розуміють, що російська агресія, вона не обмежиться там вторгненням в Україну чи окупацією частини наших територій. Путін, він схиблений диктатор, звісно, що наступними будуть Балтійські країни, Польща. І для того, аби превентивно діяти от в цьому форматі, ті самі військові, вони можуть, натівські, які прийдуть на нашу територію, вони можуть стати гарантом майбутньої безпеки для самої Європи.